Життя не зупиниться лише тому, що тобі важко. Йому байдуже, чи ти втомився, чи все валиться з рук, чи відчуваєш, що сил більше немає. Ти можеш чекати на порятунок або стати ним для самого себе. Саме це відрізняє сильну людину від слабкої. Не те, що з нею трапляється, а як вона на це реагує. Стоїцизм – це не просто філософія. Це бойова система мислення, яка навчає тримати удар, не втрачати рівноваги, коли все навколо летить шкереберть, і керувати собою, коли ніщо інше не підконтрольне. У цьому відео ти отримаєш 11 практичних уроків стоїцизму, які допоможуть стати стійкішим, спокійнішим і сильнішим не колись, а вже зараз. Вчись бачити біль як можливість. Біль – це не ворог, це твій учитель. Але більшість людей тікають від нього, проклинають його, намагаються заглушити розвагами чи відволіканням. Вони чекають, що хтось прийде і врятує їх. Але ніхто не прийде, ніхто не понесе твою ношу, ніхто тобі нічого не винен. Ти маєш лише два варіанти – сидіти і жаліти себе, або витримати і використати біль як інструмент зміцнення. Кожен удар, кожна зрада, кожне розчарування – це не вирок, це випробування. Воно або зламає тебе, або зробить сильнішим. І це вирішуєш лише ти. Слабкі люди руйнуються під тиском болю. Вони звинувачують інших, шукають співчуття, шукають помсти. Сильні перетворюють біль на паливо. Вони знають – це не кінець, це початок трансформації. Подивися на стоїків. Марк Аврелій правив під час війни й чуми. Епіктет був рабом, який навчився контролювати свій розум, коли не міг контролювати нічого іншого. Сенека втратив багатство та становище, але не втратив себе. Жоден із них не мав легкої долі. Але жоден не здався. Їхня сила народилася не з комфорту, а з випробувань. Якщо тобі боляче зараз, це добре. Це шанс. Не шукай втіхи, шукай урок. Запитай себе, що це навчить мене, як це зробить мене сильнішим. Життя буде забирати в тебе речі, кидати виклики, змушувати відчувати, що все проти тебе, але якщо щоразу ти ламаєшся, ти ніколи не зрушиш з місця. Подивися на по-справжньому сильних людей, не тих, хто не відчував болю, а тих, хто був викуваний у вогні. Вони не шукали легкого шляху. Вони навчилися стояти у вогні, доки біль не став їхньою силою. Кожен шрам, який ти носиш, це не поразка. Це медаль за мужність. Це доказ того, що біль не переміг тебе. Це ти переміг біль. Пам'ятай, що життя скінчене. Ти помреш. У цій фразі немає нічого поетичного чи драматичного. Це проста істина, від якої більшість тікає все життя. Немає винятків, немає обхідних шляхів. Рано чи пізно твоє серце зупиниться. І кожна секунда, що минає, наближає цей момент. Чому це важливо? Бо усвідомлення власної смертності змінює все. Воно стирає зайве, оголює справжнє. Коли ти справді приймаєш факт, що часу мало, ти перестаєш жити потім. Ти починаєш жити зараз. Більшість людей проживає роки в очікуванні ідеального моменту. Вони відкладають мрії на колись. Говорять важливі слова пізніше, бояться діяти сьогодні. А потім настає потім, і вже пізно. Стоїки жили з думкою «мементо морі» – пам'ятай про смерть. Не як про щось трагічне, а як про найпотужніший будильник. Поглянь навколо. Скільки людей ти знаєш, які застрягли в рутині? Вони проживають один і той самий день знову і знову, ніби життя нескінченне. Вони відкладають справжнє життя на потім, якого не існує. Найстрашніше – вони вірять, що мають час. Подумай про все, що ти не зробив через страх. Про ризики, які не взяв. Про слова, які не сказав. Про мрії, які задушив, бо боявся виглядати дурнем. А тепер уяви, що сьогодні твій останній день. Чи справді ці страхи мають значення? Чи не пошкодуєш ти, що так і не наважився жити так, як хотів? Смерть не повинна лякати тебе.
Тебе має лякати інше – дійти до останнього подиху з усвідомленням, що ти ніколи по-справжньому не жив. Є люди, які помирають у 80-й, але їхня душа померла ще в 30, коли вони змирилися з посередністю, втратили жагу, погодилися на життя, яке їм не підходить. Не ставай одним із них. У тебе є лише один шанс. Не дозволяй страху паралізувати тебе. Не чекай зручного моменту, його не буде. Якщо щось важливе для тебе, роби це зараз. Якщо маєш мрію, йди за нею зараз. Якщо хочеш щось сказати, скажи це сьогодні. Бо коли ти лежатимеш на смертному ложі, тобі буде байдуже, що скажуть інші. Тобі буде боляче тільки через те, чого ти так і не зробив. Мементо морі, пам'ятай про смерть. Не як про кінець, а як про заклик жити глибоко, сміливо й без жалю. Бо смерть неминуча, а життя – це вибір. Ментальний мінімалізм. Звільни свій розум. Більшість людей живе з головою, переповненою сміттям. Зайві турботи, безглузді страхи, нескінченні думки про минуле і майбутнє створюють хаос, у якому неможливо мислити ясно. Ми мучимо себе через речі, які ніколи не трапляться. Ми витрачаємо енергію на те, що поза нашим контролем. Ми страждаємо більше у власній уяві, ніж у реальному житті. Стоїки чудово це розуміли. Епіктет казав: людей тривожать не події, а їхні уявлення про ці події. Це означає, що більшість твоїх проблем живе не зовні, а у твоєму сприйнятті. Не світ навколо тебе слабкий. Слабким робить тебе перевантажений розум. Ментальний мінімалізм – це не про байдужість. Це про очищення. Про свідоме видалення всього зайвого з голови, щоб звільнити місце для того, що справді важливо. Це вміння сказати «ні» абсурдним турботам і нескінченному «а що, якщо?». Це здатність відсіювати шум, який заважає бачити головне. Задай собі просте запитання – чи справді варто про це хвилюватися? У більшості випадків відповідь буде «ні». Думки інших людей не мають значення. Минуле, яке вже не змінити, не має значення. Дрібні незручності буднів не мають значення. Важливо лише те, що ти можеш контролювати – твої дії, твоя дисципліна, твоє мислення. Усе інше – це просто шум. Навчися відпускати цей шум. Перестань зациклюватися на думках, які не ведуть до дії. Перестань витрачати сили на речі, які не змінюються від твоєї тривоги. Не можеш контролювати чужу думку, не намагайся. Не можеш змінити минуле, не муч себе ним. Не знаєш, що буде завтра, не живи в уявних сценаріях. Подивися на людей, які досягли величі. Вони не витрачають ні хвилини на дурниці. Вони не обговорюють те, на що не можуть вплинути. Вони не носять у голові непотріб. Вони зосереджують розум на тому, що дійсно важливо. І саме тому їхній розум гострий, сильний і стійкий. Свобода починається з упорядкування власної голови. Чим менше там хаосу, тим більше там сили. І коли ти позбудешся зайвого, ти помітиш, як життя стає легшим. Турботи перестануть паралізувати, дрібниці перестануть відволікати. Ти почнеш діяти чітко, мислити ясно і рухатися вперед без тягаря, який раніше тягнув тебе вниз. Усвідом це, розум, очищений від непотрібного, непереможний. Йди з потоком, а не борися з реальністю. Є речі, які ти можеш контролювати, і є ті, що не підвладні тобі ніколи. Це одне з базових правил життя, і водночас одне з найважчих для прийняття. Більшість людей його ігнорують. Вони зляться, розчаровуються, витрачають себе вщент, намагаючись змінити те, що змінити неможливо. Вони хочуть, щоб світ підлаштовувався під їхні очікування. Але світ не зобов'язаний цього робити. Подумай, скільки енергії ти вже спалив дарма. Погода не під твоїм контролем. Минуле не зміниться, як би ти не хотів. Люди не стануть поводитись так, як ти вважаєш правильним. Випадковість не питає твоєї згоди. І все ж більшість людей витрачає життя на війну з цими речами.
Це битва, яку неможливо виграти. Стоїки знали – опір реальності – це форма саморуйнування. Епіктет сформулював це просто – не прагни, щоб події відбувалися так, як ти хочеш. Бажай, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються, і будеш щасливим. Ця думка може здатися радикальною, але в ній ключ до внутрішньої рівноваги. Коли щось виходить за межі твого контролю, єдиний розумний вибір – прийняти це. Прийняття не означає пасивність чи здачу. Це означає направити свою енергію туди, де вона має сенс. Якщо ти втратив роботу, не витрачай дні на скарги. Використай сили, щоб знайти нову. Якщо тебе зрадили, не проклинай долю, а винеси урок і йди далі. Якщо життя ставить перепону, шукай спосіб її обійти замість того, щоб бездумно битися об стіну. Фрустрація народжується з опору. Страждання посилюються, коли ти відмовляєшся прийняти те, що вже сталося. Життя схоже на воду. Вона не б'ється об каміння, вона його оминає. Вона не зупиняється перед перешкодами, вона знаходить шлях. І ти повинен робити так само. Ти не зможеш контролювати все, що відбувається, але завжди можеш контролювати свою реакцію. Саме вона визначає твою силу. Найстійкіші люди – не ті, хто намагається підпорядкувати собі світ, а ті, хто вміє відпускати, коли потрібно. Вони знають, коли діяти, а коли прийняти. Вони рухаються разом із потоком життя, а не тонуть у ньому. Прийняття – це не слабкість. Це мудрість. Це розуміння, що реальність не буде підлаштовуватись під твої бажання. І якщо замість того, щоб скаржитися на дощ, ти навчишся плавати під ним, жодна буря не зможе тебе зупинити. Якщо щось виходить за межі твоєї влади, відпусти це. Якщо ситуацію неможливо змінити, змінюй своє ставлення, бо саме це робить тебе сильним. Стань невразливим до провокацій. У світі, де кожен має думку і прагне її нав'язати, провокації чекають на тебе всюди – на вулиці, на роботі, у соцмережах. Хтось намагається зачепити тебе словом. Хтось свідомо викликає реакцію, щоб відчути свою владу. Найгірше, що ти можеш зробити – це грати за їхніми правилами. Чому? Бо кожного разу, коли ти відповідаєш гнівом чи образою, ти віддаєш свою силу іншому. Кожен спалах емоцій – це доказ того, що тобою можна керувати. Той, хто легко вибухає, не сильний, він керований. Справжня сила у байдужості. Не в холодному відстороненні, а в глибокому розумінні. Чужі слова не мають жодної сили, якщо ти сам її їм не надаси. Епіктет казав: не речі нас турбують, а наші судження про них. Те саме і з провокаціями. Вони не мають ваги самі по собі, вагу їм надає твоя реакція. Якщо тебе зачіпають, це не через силу їхніх слів, а через те, що ти дозволив їм зачепити. Якщо тебе злить чиясь критика, це не вона керує тобою, це ти віддав кермо. Провокація – це не атака, це тест. І питання завжди одне – пройдеш ти його чи ні. Наймудріша відповідь на провокацію – жодної реакції. Не тому, що тобі байдуже, а тому, що ти надто сильний, щоб витрачати енергію на дрібниці. Коли ти не реагуєш, ти демонструєш абсолютне володіння собою. І саме це лякає найбільше, бо маніпулятор втрачає над тобою владу. Дослідження Мічиганського університету показали, що люди, які практикують байдужість до конфліктів і провокацій, відчувають більше задоволення від життя та менше стресу. Це не дивно. Коли ти перестаєш бути маріонеткою чужих емоцій, ти повертаєш собі контроль над власним розумом. Наступного разу, коли хтось намагатиметься зачепити тебе словом чи дією, посміхнись. Подивися на це, як на дитячу спробу розхитати твою рівновагу. І продовжуй свій шлях. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти надто сильний, щоб опускатися до цього рівня. Пам'ятай, твій спокій належить лише тобі. І якщо його можна забрати одним коментарем, це вже не спокій, а ілюзія. Слова інших людей можуть бути гострішими за ніж. Вони здатні ранити,
викликати гнів, змусити сумніватися в собі. Але лише за однієї умови, якщо ти сам дозволиш їм це зробити. Істина проста. Чужі коментарі не мають над тобою жодної влади, поки ти не віддаси її сам. Ми часто забуваємо цю істину. Ми дозволяємо чужим думкам визначати, хто ми є, чи достатньо ми хороші, чи маємо право мріяти. Ми живемо так, ніби слова інших – це закон. А насправді це лише віддзеркалення їхніх страхів, невпевненості і проекцій. Стоїки вчили, наша цінність не визначається чужими оцінками. Сенека писав, у нас не так мало часу, як ми витрачаємо його даремно. І однією з найбільших марнотрат є витрачати життя на реакції на слова, які нічого не змінюють. Подумай, скільки разів ти не наважувався зробити крок лише через страх бути засудженим? Скільки можливостей пропустив, бо хвилювався, що скажуть люди? Скільки мрій поховав, намагаючись комусь сподобатись? Це не життя, це в'язниця, збудована з чужих слів. Епіктет попереджав, якщо ти занадто переймаєшся тим, що про тебе думають, ти станеш в'язнем цих думок. І мав рацію. Зовнішнє схвалення – це наркотик. Воно дає коротке відчуття задоволення, але робить залежним. Ти починаєш жити не для себе, а для аплодисментів. А коли їх немає, відчуваєш спустошення. Подивися на людей, яких ти по-справжньому поважаєш. Вони не намагаються подобатись усім. Вони не узгоджують кожен крок із думкою натовпу. Вони роблять те, що вважають правильним, навіть якщо це не популярно. Їх засуджували, висміювали, критикували, але саме тому вони й виросли сильнішими за тих, хто боявся осуду. Це не означає, що ти маєш ігнорувати будь-який зворотний зв'язок. Важливо навчитись фільтрувати. Дослухайся лише до тих, хто справді розуміється на справі, хто пройшов шлях і має досвід. Решту відкинь. У кінці життя ніхто не проживе твою долю замість тебе. Ніхто не заплатить ціну за твої помилки. І ніхто, крім тебе, не відчує вагу нереалізованих мрій. Тому дозволь собі жити власним життям. Кожного разу, коли ти змінюєш себе, аби догодити іншим, ти втрачаєш частинку себе. Кожного разу, коли відмовляєшся від бажаного через страх осуду, ти віддаєш контроль над власним життям у чужі руки. Пам'ятай, думки інших не мають ваги, якщо ти не дозволиш їм важити. Живи так, як вважаєш за потрібне. Дій так, як підказує совість. Бо якщо ти не керуватимеш своїм життям сам, це обов'язково зробить хтось інший. Якщо ти не вмієш сказати «ні», ти приречений усе життя виконувати чужі бажання. Ти будеш витрачати свої дні на те, що важливо іншим, відсуваючи власні цілі на потім. І найгірше – ніхто навіть не подякує тобі за це. Поглянь чесно на своє минуле. Скільки разів ти погоджувався на щось, чого не хотів робити? Скільки разів казав «так», коли всередині кричало «ні»? Кожного разу, коли це траплялося, ти втрачав частинку своєї сили. Не тому, що допомагати іншим – це погано, а тому, що твоя енергія і час – обмежені ресурси. Якщо ти роздаватимеш їх бездумно, одного дня для себе не залишиш нічого. Стоїки чудово це розуміли. Сенека писав, що більшість людей витрачають життя на дрібниці, які не мають значення, на зобов'язання, які ніколи не мали брати. І все тому, що вони не вміють відмовляти. Проблема в тому, що нам нав'язали хибну думку – сказати «ні» – це егоїзм. Нас учили, що відмова – це прояв черствості. Але це неправда. Егоїзм – це очікувати, що інші жертвуватимуть собою заради твоєї зручності. А встановлення меж – це не егоїзм, а зріла відповідальність перед самим собою. Навчитись говорити «ні» означає навчитися захищати свої кордони. Якщо хтось просить тебе зробити те, що ти не хочеш, скажи «ні». Якщо якесь зобов'язання нічого не додає у твоє життя, скажи «ні». І не виправдовуйся. Ти не винен нікому пояснень. Ти не зобов'язаний шукати причини, аби виглядати хорошим. Просте «ні» достатньо.
І якщо хтось ображається через це, це вже його проблема, не твоя. Люди, які цінують тебе лише тоді, коли ти зручний, не заслуговують на твою лояльність. Найсильніші люди – це не ті, хто завжди каже «так». Це ті, хто вміє пріоритизувати свій час, енергію та власне благополуччя. І якщо хтось не розуміє цього, значить йому було важливо лише те, що він міг отримати від тебе. Перестань ставити потреби інших вище за власні. Це не благородство, це самознецінення. Твоє життя належить тобі. І якщо ти не навчишся його захищати, завжди знайдеться хтось, хто скористається цим. Скажи «ні» без провини, без страху, без вагань. Кожного разу, коли ти це робиш, ти стаєш сильнішим. Ти повертаєш собі владу над власним життям. Перетворюй поразки на інструмент зростання. Більшість людей бояться поразок як вироку. Вони сприймають їх як доказ власної неспроможності, соромляться, ховаються і часто здаються саме тоді, коли потрібно зробити ще один крок. Але істина зовсім інша. Провал – це не кінець, це початок. І найсильніші люди знають це краще за всіх. Поглянь на тих, ким ти захоплюєшся. Жоден із них не прийшов до успіху без сотень помилок. Кожен великий підйом складався з безлічі падінь. Стоїки чудово це розуміли. Марк Аврелій зазнавав поразок на війні, Сенеку виганяли з Риму. Епіктет був рабом, який втратив усе. Але ніхто з них не дозволив поразці визначити свою цінність. Вони використовували її як паливо для зростання. Проблема не в самій поразці. Проблема в тому, як ми на неї реагуємо. У тебе завжди є два варіанти – зламатися і жаліти себе. Або зупинитися, проаналізувати помилки і стати сильнішим. Більшість обирає перший шлях. Вони плачуть, шукають виправдання, переконують себе, що ніколи не були достатньо хорошими. Але сильні обирають другий. Вони аналізують, що саме пішло не так, які рішення були помилковими, і що потрібно зробити інакше наступного разу. І кожного разу, коли вони піднімаються, вони роблять це з більшим знанням і більшою силою. Подумай, скільки можливостей ти втратив лише через страх помилитися? Скільки кроків не зробив, бо боявся виглядати невдахою? І що це тобі дало? Нічого, лише зупинку росту. Провал – це не приниження. Приниження – це залишатися на місці. Кожен раз, коли ти падаєш, у тебе є шанс стати кращим. Але лише якщо ти готовий вчитися. Стоїчна сила полягає саме в цьому – використати кожну поразку, як сходинку. Якщо план не спрацював – зміни його. Якщо ти помилився – зроби висновки. Якщо впав – підведися й іди далі. Згадай воїна на полі бою. Якщо його ранять, він не лежить на землі, жаліючи себе. Він піднімається, аналізує удар, робить висновки і продовжує битву ще розумнішим і сильнішим. Так само маєш діяти й ти. Кожна невдача – це ще одна сходинка вгору. Кожна помилка – це інформація, яка робить тебе сильнішим. І якщо ти вчишся з кожного падіння, настане день, коли тебе вже ніщо не зупинить. Логіка понад емоції. У критичні моменти більшість людей програють не через слабкість, а через те, що дозволяють емоціям взяти верх. Гнів, страх, тривога – ці реакції затьмарюють розум, змушуючи приймати імпульсивні рішення, про які пізніше шкодують. І коли емоції керують тобою, ти втрачаєш контроль. А коли втрачаєш контроль, втрачаєш владу над власним життям. Стоїки бачили в цьому одну з головних пасток людської природи. Вони не заперечували емоції, вони навчалися їх контролювати. Марк Аврелій писав, що найкраща відповідь на образу – це байдужість. Епіктет нагадував, що некерована емоція – це кайдани, які заважають діяти мудро. Істинна сила полягає не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб вирішувати, як діяти попри відчуття. Подумай, скільки разів ти сказав щось на емоціях і потім шкодував.
Скільки рішень ти прийняв у стані гніву чи страху, а згодом зрозумів, що це була помилка? Кожен із нас був у такій ситуації. Але різниця між тими, хто застрягає в цих помилках, і тими, хто росте у здатності зупинитися до того, як емоція стане дією. Це і є стоїчний підхід. Зроби паузу, не реагуй одразу, глибоко вдихни. Дозволь розуму повернути кермо. Якщо тебе образили, не відповідай гнівом, відповідай розумом. Якщо страх шепоче, що все зруйнується, не слухай його сліпо, обдумай план дій. Якщо тривога паралізує, не відступай, а рухайся вперед зі стратегією. Люди, які падають, не слабші за тебе. Вони просто дозволили емоціям диктувати їм шлях. Люди, які піднімаються, навчилися керувати своїм внутрішнім вогнем. Емоції мінливі, вони можуть підштовхнути до дії або зруйнувати тебе. Але логіка стабільна. Вона бачить картину ширше, не піддається хаосу, не коливається від миттєвих поривів. І саме логіка має бути твоїм керманичем, коли життя стає важким. Стоїки казали: не дозволяй тому, що ти відчуваєш зараз, вирішувати те, що буде завтра. Якщо емоція кричить, розум повинен шепотіти голосніше. Бо той, хто діє під владою почуттів, слабкий. А той, хто приймає рішення холодною головою, непереможний. Пам'ятай, або ти керуєш своїми емоціями, або вони керуватимуть тобою. І лише перший варіант веде до справжньої внутрішньої сили. Найнебезпечніша в'язниця – це не стіни навколо нас, а ті, що ми будуємо всередині власної голови. Більшість людей живуть у полоні власних думок, навіть не помічаючи цього. Їхній розум диктує їм, ким вони є, що можуть і чого не можуть досягти. Вони слухають внутрішні голоси, які кажуть: «Ти недостатньо сильний, у тебе не вийде, ти провалишся», і приймають їх за правду. Але це неправда. Це просто шум. Стоїки розуміли це краще за всіх. Марк Аврелій писав: «Нас турбують не події, а наше тлумачення цих подій». Це означає, що справжня битва точиться не назовні, а всередині, у нашому сприйнятті. Проте більшість навіть не вступають у цю битву. Вони здаються без бою, ототожнюючи себе з кожною негативною думкою, яка виникає. І саме так вони програють. Правда в тому, що думки – це не факти, це не вироки. Це лише тимчасові хмари, що пропливають у небі твоєї свідомості. І ти не ці хмари, ти саме небо. Проблема в тому, що багато хто живе так, ніби кожна темна хмара – це ураган, який зруйнує їхнє життя. Але ти можеш просто дозволити їй проплисти повз. Наступного разу, коли в голові з'явиться думка «я недостатньо добрий», не приймай її як істину. Запитай себе, звідки вона взялася, які докази в неї є, чи це просто стара історія, нав'язана минулим досвідом або чужими словами. Лише так, кидаючи виклик власним переконанням, ти починаєш звільнятися від їхньої влади. Сильні люди – це не ті, хто ніколи не має негативних думок. Це ті, хто не дозволяє цим думкам керувати собою. Вони спостерігають за ними, аналізують, але не дають їм визначати свою реальність. Вони думають перед тим, як повірити. Якщо ти годуєш свій розум історіями про слабкість, ти станеш слабким. Якщо постійно повторюєш у голові історії про поразки, почнеш діяти як переможений. Але якщо ти тренуєш свій розум вибирати думки, які зміцнюють тебе, ти стаєш непохитним. Це не робиться за один день, це щоденна практика. Кожного разу, коли виникає негативна думка, не реагуй автоматично. Подивись на неї збоку, проаналізуй і виріши, чи заслуговує вона твоєї уваги, чи краще просто відпустити її. Стоїки знали, твій розум може бути або твоєю найпотужнішою зброєю, або найстрашнішим ворогом. Усе залежить від того, хто керує – ти ним чи він тобою. Справжня сила, самодисципліна та внутрішня свобода починаються в голові. І ти не зможеш стати сильним, якщо залишишся рабом власних думок.
Тож наступного разу, коли відчуєш, що тебе тягне до страху, сумніву чи слабкості, зупинися. Подивись на ці думки, як на хмари. Спостерігай, не ототожнюючись із ними. Ти не вони. І саме цей контроль над власним мисленням відкриває шлях до справжньої внутрішньої сили. Якщо цей урок був для тебе корисним, підтримай канал, підпишись і постав вподобайку. Це допомагає нам розвивати спільноту людей, які прагнуть сили розуму, самодисципліни та стоїчного мислення. Дякую.